Повертаємося до студії громадського радіо. Мене звати Ліза Цареграцька. Цей етер проваджу спільно зі звукорежисеркою Іриною Нижник та гостьовим редактором Владом Бундашем. Попереду у нас дуже цікава розмова, і про неї говорять нині, думають, і переживають, переймаються у всі. Йдеться про Сполучені Штати Америки і голосування щодо допомоги, зокрема, Україні. Що взагалі коїться і в який спосіб, про це ми і будемо говорити. Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на громадському радіо. До етеру долучається Катерина Лісунова, кореспондентка Української служби голосу Америки в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Катерино, я вітаю вас. Вітаю, вітаю також наших слухачів. Перед тим, як я ставитиму вам запитання, і так трошечки потираючи руки, я зазначу, що можна нашу розмову не лише ось цю конкретну розмову, можна не лише слухати, а ще й дивитися, тому якщо ви дивитеся нас на Ютубі, то це дуже круто, дякуємо вам, але обов'язково підпишіться на нас, реагуйте на відео і ставте собі усілякі там дзвоники, щоб не пропускати той контент, який є, тому що він, як бачите, важливий і цікавий. І ось тут момент, коли я перейду до безпосередньо тих заголовків, які можна бачити прямо зараз, тому що це новини про те, що до Києва приїхала делегація демократів і республіканців із Конгресу Сполучених Штатів Америки. Що цей заголовок нашим слухачам, слухачкам, глядачам, глядачкам має сказати? Про що це свідчить? Ну, це, по-перше, підтримка двопартійна України так чи інакше, вона присутня переважної більшості в обох палатах, як в Сенаті, так і в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. І а вже ж делегації, які будуть приїжджати до України, продовжаться. Також треба розуміти, що візиту напередодні до другої річниці повномасштабного вторгнення варто було очікувати, і варто очікувати, що, можливо, будуть іще візити такі з Конгресу, зокрема через те, що ми наближаємося до другої офіційної річниці повномасштабного вторгнення, хоча війна, як нам відомо, сама по собі триває ще 2014 року. Ну і вже ж це можна також трактувати як намагання підтвердити підтримку Сполученими Штатами Америки України під час цього важливого процесу зараз голосування в Конгресі. От якраз про голосування в Конгресі теж випадає говорити, тому що не цілком зрозуміло, як виглядає ця система. Тобто голосують спочатку одні, але це ще не факт, голосуватимуть другі. Що взагалі відбувається? Досі всі трусяться і не можуть зрозуміти, так буде підтримка чи ні, чи можна вже радіти чи ні. Поясніть. Ну, тут це довго пояснювати взагалі всю систему роботи в Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я думаю, треба почати по порядку того, що відбулось ці останні кілька днів і чого варто очікувати далі. І таким чином ми зрозуміємо взагалі, як ця система працює. Якщо казати вам про ці обидві палати Конгресу, це загалом це називається Конгрес, і там є Сенат, і там є Палата представників. Розділяються вони одна палата, це Сенат, має 100 представників, і інша палата має 435 представників. 100 представників – це по 2 представника від кожного штату, а штатів в Сполучених Штатах 50. І 435 в Палаті представників, це виходить по кількості людей, представників, від в залежності від розміру штату. Тому що деякі штати більші, деякі менші. І коли Сполучені Штати Америки свого часу створювались, було питання, що ж буде більш справедливішим, від по дві людини від кожного штату, чи репрезентувати штат за його розміром, за що, наприклад, більший штат має, до прикладу, мати більшу кількість законодавців. Але це більш така складніша структура пояснення, як це, власне, працює. Я думаю, що краще зараз почати з того, що саме відбулось на цьому тижні, як мінімум. Безумовно, так. І якщо казати загалом, то
треба констатувати факт, що зараз події і розвиток подій у Конгресі відбуваються просто в прямому ефірі, так би мовити, розгортаються на наших очах. І тобто це свідчить про те, що немає якогось конкретного плану, конкретної угоди, до якої би прийшли американські законодавці, як від республіканської, так і демократичної партії в обох палатах. Те, що ми бачимо зараз, це можна сказати перемовини наживо, тобто фактично рух процесу наживо. І зазначу, що зараз велику роль в цьому відіграє лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, який фактично тисне на те, щоб нарешті винести допомогу Україні на голосування, хоча б у будь-якому форматі. Загалом, за останній тиждень ми включались, «Голос Америки», з повідомленням щодня нової інформації, щодня нових змін, постійної якоїсь зміни ситуації. Але щодо останніх важливих подій, то в четвер відбулось важливе голосування, але воно є процедурним. Важливо, що це також доказ того, як зараз змінюється ситуація фактично на ходу. Якщо іще у середу їм не вистачало в Сенаті 2 голосів республіканців, щоб отримати мінімум голосів, а це 60 голосів для того, щоб розпочати процедурний розгляд цього законопроекту, то вже у четвер було більше, ніж достатньо цих голосів. Було 67 із 60 необхідних мінімально голосів у Сенаті для того, щоб розпочати власне розгляд процедури розгляду взагалі законопроекту про допомогу партнерам, яка включає допомогу Україні. Загалом це допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню, а також гуманітарна допомога цивільним у Газі. Сам лідер демократів у Сенаті, лідер більшості, назвав це важливим першим кроком, але зауважив, що далі іще багато роботи, зокрема щодо поправок і дебатів. Пропоную послухати, що він сказав буквально вчора після голосування. It's a very good thing that the Senate has just voted to proceed. Дуже добре, що Сенат щойно проголосував за початок розгляду пакету допомоги. Це гарний перший крок. Цей законопроект має важливе значення для нашої національної безпеки, для безпеки наших друзів в Україні та в Ізраїлі, для гуманітарної допомоги цивільним у Газі і для Тайваню. Законопроект також зміцнює нашу армію в той час, коли вона найбільше цього потребує. Провал цього законопроекту лише заохотить таких автократів, як Путін та Сі Цзіньпінь, які не бажають нічого, крім занепаду Америки. Тепер, коли ми перейшли до розгляду законопроекту, ми сподіваємося досягти згоди з нашими колегами-республіканцями щодо поправок. Democrats have always been clear. Тобто найважливіше це зараз питання, що власне буде далі. Далі буде розгляд цього законопроекту, що в принципі не так сильно відрізняється від української системи. Тобто це фактично будуть дебати, буде внесення поправок або не внесення, принаймні пропозиції поправок. Зазначу, що є навіть іронічні деякі в певному сенсі поправки, тому що деякі республіканці, зокрема Лінсі Грем, який раніше був відомий як республіканець, який послідовно підтримує Україну, зараз заявив, що мовляв до цього пакету допомоги партнерам треба внести поправки по кордону. Хоча здавалося б, законопроект, який мав якраз питання угоду по кордону, республіканці заблокували буквально цього четверга. І тому питання полягає ще в тому, які будуть внесені поправки, що саме буде в цих поправках, як довго це все будуть обговорювати. За попередніми, принаймні, за передньою інформацією, попередніми прогнозами, очікується, що, по-перше, законодавці будуть засідати сьогодні і, найімовірніше, навіть на вихідних. Деякі кажуть, що, можливо, голосування, по суті, може відбутись навіть цієї суботи або вже на початку наступного тижня. Я вчора поспілкувалась з сенаторами, як республіканцями, так і демократами. Їхні позиції насправді достатньо розділяються. Якщо, в принципі, більшість з них вважає, що продовжити допомогу партнерам важливо і важливо безпосередньо для безпеки Сполучених Штатів Америки, деякі з них, до прикладу, вважають, що спочатку треба в будь-якій формі, у будь-якому варіанті вирішити питання кордону. Деякі ж вважають, що допомагати Україні взагалі не треба, що треба це зупинити, що, мовляв, якщо зупинити допомогу військову Україні, що це, мовляв, якимось чином зупинить і війну. Але також є і багато законодавців, які вважають, що треба продовжити допомогу Україні, що це в інтересах Сполучених Штатів Америки, але
Багато із них також задаються питанням, чим саме завершиться це голосування, і вони не поспішають, в принципі, прогнозувати результати цього голосування. Пропоную послухати, що вони сказали мені вчора. Я не буду голосувати за будь-яке подальше військове або інакше додаткове фінансування, допоки ми не погодимо щось, що по-справжньому забезпечить охорону нашого кордону. Загалом я вважаю, що всі ці питання варто розглядати окремо. Я вважаю, що спочатку ми маємо проголосувати законодавство по кордону. Це мій основний пріоритет. Водночас, те, як ми розглядаємо ситуацію в Україні зараз, це патова ситуація. It is absolutely critical. Погодити цей пакет критично важливо, особливо для безстрашних українців, які так сміливо воюють. Також з огляду на гуманітарні потреби, яких потребують у всьому світі, а також допомога для Тихоокеанського регіону. Ми маємо це зробити. Очевидно, що демократи готові погодити допомогу для України у будь-якій формі. Натомість республіканці ще восени сказали, що вони не підтримують допомогу Україні без законодавства по кордону. Ми зробили це. Ми створили двопартійний законопроєкт, який вирішує питання кордону. Але учора республіканці усі проголосували проти цього, разом із допомогою Україні, яка туди входила. Сполучені Штати повинні підтримувати своїх партнерів, тому що навколо багато ворожих країн, які намагаються нашкодити Сполученим Штатам. Тож в інтересах Америки допомогти нашим партнерам. І я знаю, що є велика підтримка у Конгресі для продовження допомоги партнерам. Але я не можу вам сказати, яким буде кінцеве голосування по цьому питанню. Зараз нам самим це невідомо. Нам невідомо також, які правки пройдуть до цього законопроекту. Тобто зараз є вже ж питання, як власне завершиться це голосування в Сенаті. Хоча станом на зараз так виглядає, що в Сенаті ситуація однозначно оптимістичніша, і що можливо це питання в Сенаті вирішиться вже найближчі кілька днів. Ну, ось тут насправді якраз і криється закопана ось та тривожність українців, українок, тому що про це найбільше говорять, мовляв, а що якщо ні, а що якщо все-таки візьме гору не раціо і не якась об'єктивна реальність, а от такі припущення, що якщо припинити фінансування, ну, то все припиниться саме собою, просто розсмокчеться як якийсь... не знаю, гнійник, і на тому все. Я нагадаю для наших слухачів-слухачок, що ми говоримо з кореспонденткою Української служби «Голосу Америки» в Конгресі Сполучених Штатів Америки Катериною Лісуновою, і говоримо про те, власне, а що ж буде з тією допомогою Україні. І, звісно, що наш фокус – це про Україну. І ви зазначали про те, що це такий, там є кілька компонентів. Це гроші не лише для України, а про допомогу, наприклад, тому ж Ізраїлю. Я так розумію, що дійшли вже згоди, і ці питання не будуть розглядати окремо, чи ще ні, чи це ще теж варіюється. Це гарне питання. Загалом, якщо ми говоримо про цей пакет, який зараз розглядають в Сенаті, то це спільний пакет допомоги Україні та партнерам, який включає Ізраїль, Тайвань і інші питання. І плюс ми чекаємо, чи будуть якісь, до прикладу, додані поправки до цього законопроекту. Можливо, він щось в результаті, в кінцевому вигляді в Сенаті, можливо, він включатиме щось іще. Але... Сенат, це, так би мовити, якщо можна так сказати, лише півбіди. Тому що, якщо погодять цей законопроект в Сенаті, щоб будь-який законопроект було погоджено Конгресом, вважалося, що він прийнятий Конгресом, його мають проголосувати в обох палатах. Тобто в Сенаті і в Палаті представників. Відтак, після голосування в Сенаті, варто очікувати, що цей законопроект передадуть до Палати представників, де, власне, далі будуть розглядати його вже в Палаті представників. І тут постає саме те питання, про те, що ви запитали, чи будуть його розглядати окремо чи разом. В Палаті представників велика група республіканців і безпосередньо на чолі із спікером Палати представників Майком Джонсоном заявляють, що, мовляв, допомогу Україні та Ізраїлю треба розглядати окремо. І взагалі усі ці пакети допомоги
треба розглядати окремо. У спікера Палати представників є певні застереження щодо окремих цих пакетів. Зокрема, він вважає, що допомогу Ізраїлю треба проголосувати першою, а щодо допомоги Україні у нього, мовляв, більше запитань. І він чекає на стратегію перемоги в Україні або будь-яку стратегію від Білого Дому, але зазначу, що загалом Білий Дім, адміністрація Білого Дому проводить брифінги для представників Конгресу чи не щомісяця про ситуацію в Україні і про, власне, їхній план дій в Україні. Але, тим не менш, деякі республіканці, і, зокрема, спікер Палати представників Майк Джонсон, заявляє, що цієї інформації їм недостатньо, і вони вимагають більшого плану дій і більшого кінцевого варіанту стратегії Білого Дому щодо України. Також є у них питання щодо перевірки допомоги, яка надходить в Україну. Але зазначу, що був не один звіт в комітетах Конгресу і безпосередньо в комітеті Палати представників, яка є частиною підпорядкування спікера Майка Джонсона, в якому доповідачі від адміністрації Байдена та інших незалежних структур заявляли, що значних порушень або неправильного використання грошей або допомоги, власне, яка надається Україні від Сполучених Штатів Америки, не було виявлено. Але тут треба теж зауважити, що якщо ми говоримо про оборонну допомогу, це не йдеться про прямі гроші, які видають Україні. Це фактично оборонна техніка, а це виділяються гроші на те, щоб оборонну техніку, озброєння оборони виділили із Сполучені Штати Америки Україні, і Україна отримує це, власне, вже зброєю, так би мовити, а не якимись фінансами. Тим не менш, було багато звітів, що не було помічено, зафіксовано порушень щодо зловживання або неправильного використання цієї допомоги від Сполучених Штатів Америки. Але попри це, спікер Майк Джонсон наголошує, продовжує наголошувати, що йому цих звітів недостатньо і потрібно більше, що, мовляв, питання України треба обговорювати більше. Але є і, так би мовити, позитивна сторона у цьому всьому, тому що буквально на цьому тижні, спілкуючись із журналістами, Майк Джонсон, коли його запитали, що він, власне, буде робити із законопроектом по допомогу партнерам, зокрема Україні, якщо його проголосують у Сенаті, що він буде далі робити з цим в Палаті представників. І, відповідаючи на це журналістам, він не сказав, що він категорично виступає проти нього, що він може заблокувати його. Він сказав, що він подивиться на кінцевий результат, яким, власне, буде цей законопроект, який буде погоджено у Сенаті, і вже від того буде відштовхуватись. Є інформація в окремих американських медіа, що, можливо, коли цей законопроект потрапить в Палату представників, його розділять на окремі пакети, але, тим не менш, спікер Палати представників на цьому тижні не сказав, що він заблокує або виступає категорично проти цього загального пакету допомоги, який не включає в себе кордон, питання кордону, проти якого, власне, спікер Палати представників виступає досить категорично. Пропоную послухати його заяву на цьому тижні. Просто зараз. Побачимо, що зробить Сенат. Ми дозволяємо процесу розвиватись, і ми розберемось із цим питанням, коли законопроект буде надіслано до Палати представників. Я чітко дав зрозуміти, що ці питання мають розглядатися окремо. Ізраїль вкрай потребує допомоги. Усі знають, що ситуація кардинально змінилася відтоді, як Палата представників погодила перший пакет для Ізраїлю 3 місяці тому. Що в цьому всьому питанні треба розуміти, що якщо загалом, навіть якщо в Палаті представників більшість зараз республіканців, треба розуміти, що і серед республіканської партії зараз фактично розкол всередині цієї партії, і важко передбачити, чи вдасться нам зрозуміти якусь консолідовану позицію республіканців по тому чи іншому питанню, тому що буквально на цьому тижні спікер Джонсон виносив кілька питань, зокрема окрему допомогу Ізраїлю, відокремлену, він хотів провести, але не отримав достатньо голосів навіть всередині власної партії. Тобто воно не пройшло навіть в Палаті представників. Відтак, тут можна розраховувати, розуміти, що найважливіше, по суті, в Палаті представників буде
щоб спікер Джонсон виніс цей пакет на голосування. А там далі можна гарантувати, що більшість демократів можуть його підтримати, і велика частина республіканців продовжує підтримувати допомогу Україні. Тут можна сказати, що найімовірніше треба розуміти, що Україна досі має двопартійну підтримку в обох палатах, і якщо винесуть це на голосування, найімовірніше його підтримують більшістю. Але є залишається питання, чи збирається Майк Джонсон розділяти цей пакет чи ні. Як ми почули щойно, він планує подивитись, як це далі буде розвиватись. Вибачте, я вас перебиваю, але ми багато говоримо, власне, про політиків, і це очевидно, що нормально, тому що вони голосують, але є ще одна гілка, зрозуміла для нашої аудиторії теж, тому що тут наші системи схожі, зокрема, про Раду національної безпеки і взагалі позицію самого Білого Дому і усвідомлення того, що відбувається, і які оцінки. Тому що я так розумію, що в Білому домі якраз швидше схиляються до того, що допомога потрібна, тому що вони усвідомлюють ризики. Так, Білий Дім наполягає на тому, що цей пакет допомоги треба проголосувати. І, як відомо, загалом, якщо вже починати від самого початку, то цей пакет допомоги партнерам, який також включав у себе фінанси на посилення охорони кордону Сполучених Штатів Америки, запропонував Білий Дім іще у серпні минулого року. Тобто ця історія ведеться іще із серпня минулого року. І це, власне, Білий Дім запропонував саме такий пакет, саме в такому вигляді, але потім, як відомо, республіканці вирішили додати більш жорстокіше законодавство про зміну міграційної політики і охорону кордону і так далі. Але буквально протягом останніх кількох тижнів стало відомо, принаймні з американських медіа, що, мовляв, чиниться тиск на республіканців зараз зі сторони Дональда Трампа, який вирішив, щоб республіканці не вносили жодних поправок, які б забезпечили безпеку кордону Сполучених Штатів Америки, тому що він, мовляв, хоче використати цю кризу для своєї передвиборчої кампанії. Попри те, що спікер Майк Джонсон неодноразово заявляв, що він спростовує ці заяви, назвав це абсурдом, тим не менш він неодноразово також заявляв, що веде перемовини з Дональдом Трампом щодо питання кордону буквально щоденно, і їхні заяви Дональда Трампа і Майка Джонсона по кордону фактично однакові, вони виступають проти тої угоди, до якої дійшли у Сенаті. І це ми, так би мовити, зараз повертаємося до питання, як розвалився цей пакет, з яких причин самого початку. Але коли він розвалився, ми, по суті, повернулись до того варіанту, який пропонував і самого початку Білий Дім, самого початку пропонував Байден. І, власне, в Білому домі продовжують наполягати, що потрібно погодити допомогу Україні, і що це важливо, власне, для безпеки і самих Сполучених Штатів Америки, що це в інтересах безпеки Сполучених Штатів Америки. І, в принципі, від Білого Дому неодноразово звучать звернення до Конгресу, як від президента, так і від інших представників Білого Дому. І от, зокрема, я б запропонувала послухати одну із останніх заяв Джона Кірбі, координатора стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. Ми дамо сенаторам це вирішити. Президент вважає, що підтримка України є надзвичайно важливою, особливо зараз, коли Росія продовжує намагатися завдавати ударів по їхній оборонно-промисловій базі, завдаючи ударів по їхніх підрозділах на фронті від сходу до півдня. Це життєво важливо. І він також впевнений, на основі зустрічей, які він мав з лідерами на капіталістському пагорбі, і дискусій протягом останніх тижнів, що керівництво навіть Палати представників твердо підтримує Україну зараз. Підсумовуючи це все, можна сказати кілька речей. В Білому домі, а вже ж підтримують надання допомоги Україні, тому що вони, власне, це і запропонували. І вони протягом цього часу, починаючи із серпня минулого року, тиснуть на Конгрес, щоб Конгрес зрештою проголосував виділення допомоги Україні, тому що саме Конгрес відповідає за фінансові питання. І, ну, це, в принципі, логічно, тому що виконавча гілка влади і законодавча гілка влади, тобто виконавча гілка влади в руках президента, який може потім оці гроші, які законодавча гілка влади виділила, потім використати так, як він вважає за потрібне, так як прописано, в принципі, в законодавстві. І таким чином Білий Дім закликає ще й серпня Конгрес
погодити допомогу Україні. В самому ж Конгресі, зараз принаймні в Сенаті, можна констатувати, що є позитивні просування і що можна очікувати, що цей законопроект погодять вже найближчі кілька днів, якщо його не погодять в такому вигляді пакету допомоги Україні і партнерам, то законодавці, з якими я спілкувалася, вони сказали, що наступним кроком буде розділення цього пакету і винесення, до прикладу, допомоги Україні окремо на голосування. Але так чи інакше, цей рух у Сенаті вже є великим прогресом, враховуючи той факт, що питання допомоги Україні застрягло у Конгресі ще із серпня минулого року. Тим часом у Палаті представників все залежить від того, яким чином проголосується законопроект у Сенаті. Добре, отже, з цією глибою ми ніби розібралися, і тепер прямуємо до ще однієї, я би навіть сказала, такого величезного рожевого слона. І мені здається, що тут ніби є два табори. Люди, які абсолютно несерйозно ставляться до Такера Карлсона, я можу зрозуміти чому, тому що його навіть часом називають таким американським Соловйовим, і когось, хто навпаки там дуже сильно біситься і вважає, господи, де скільки можна піднімати це все нагору, як можна давати майданчик, де юний історик Путін розповідає про своє бачення історії, зокрема там Київської Русі тощо. Словом, маємо буквально пару хвилин. Я думаю, що цього достатньо для того, щоб описати загальну ситуацію з інтерв'ю, яке дав Путін Такеру Карлсону і американської реакції на нього, що теж важливо. Це насправді більше можливо розмова, ніж на кілька хвилин, але чи варта вона такої великої розмови? І якщо казати про те, як коли Такер Карлсон анонсував своє інтерв'ю з Путіним, то з'явилось багато інформації, зокрема в Політику і в CNN, де вони наголошували на тому, що Такер Карлсон таким чином лише дасть майданчик для пропаганди Путіна. Також, зокрема, в багатьох медіа заявляли, відповідали на закиди Такера Карлсона, що це, мовляв, що він, мовляв, перший західний журналіст, який погодився взяти інтерв'ю у Путіна. Багато ЗМІ спростували цю інформацію тим фактом, що багато західних ЗМІ давали запити на інтерв'ю з Путіним, але він просто їх відкидав і погодився лише на інтерв'ю з Такером Карлсоном. Тому не можна казати, що він єдиний, хто вирішив з ним взяти інтерв'ю. Так виглядає, що Такер Карлсон – це єдиний, з ким Путін вирішив поговорити. І щодо самої реакції, то окрім, а вже ж, критики, треба розуміти, і що не відкидати той факт, що якусь, так би мовити, свою власну позицію російська сторона таким чином змогла донести. Тому що, якщо казати про медіа, які я слухала зранку, то, до прикладу, ранкові новини Fox News взагалі це не коментували. CNN не коментували з ремарками, які, так би мовити, нівелювали неправдиві факти і неправдиву пропаганду. А багато інших медіа, і PNews та інші, не вдавались багато деталей, але використали лише фразу про те, що, мовляв, Путін закликає Україну піти на переговори. І що, мовляв, це російська сторона закликає Україну почати переговори. І тому і тут треба дивитись, наскільки ця платформа, яку Такер Карлсон надав російському лідеру, наскільки вона дійсно взяла своє, і наскільки вона була вигідною для Російської Федерації. І якщо казати про такі моменти, то дуже багато американських медіа дуже поверхнево прокоментували це, використавши дійсно коментар Путіна. Дякую, Катерино. Дякую дуже. Катерина Лісунова з нами спілкувалася. Ми ж прямуємо етером далі. Далі будуть новини. Слухайте, думайте. На пульсі. Аналізуємо головне на